Доброго здоровечка, на зв'язку Ростислав Романів, тренер-дієтолог з євролі. Сьогодні ми поговоримо про колосальну тему. Ті речі, які спалюють той недокучливий жир і зближують нас до нашої цілі – сексуального тіла, до пресу, або просто до тіла, яке буде подобатись нам у дзеркалі та приносити максимальну кількість задоволення. Тепер я хочу, щоб ви знали одну важливу таку місію, та, яку я хочу донести до вас. Я не хочу говорити про який зараз один гормон, який буде приносити вам процес жирозпалення. Аденопектин, наприклад, гормон, який говорять, що він просто як еталон жирозпалення, коли його велика кількість крові, справді дослідження говорять, що йде жирозпалення. Але не хочу, щоб ви робили якихось таких маневрів і говорили, що один гормон допомагає загальному жирозпаленню. Так, правда, що люди з високою кількістю жиру втрачають його, кількість саме в крові. Але давайте подумаємо, якщо ви маєте ціле місто, ви ним керуєте, значить певні функції виконують також ваші помічники, тому що уявіть собі мільйонне місто, і ви мер міста такий. Всі замазані, замурзані, бо ви всіма справами займаєтеся, і ви не маєте часу взагалі розслабитись. Відповідно, все навантаження на вас, і ви можете згаснути. Тому ці функції гормональні перебирають собі інші гормони. Так, цей гормон має певну активність, але давайте зразу звернемо увагу на естрогени, на тестостерон, на кортизол, на гормони, які є типу жирозпалюючі, повноцінно жирозпалюючий, гормон росту. Гормон лептин, він не сам жирозпалюючий, він просто дає нам почуття ситості, так? Гормон, який починає нас стимулювати, це такі гормони, ну, навіть не скажу не гормони, а це типу недогормони. Нейропептид Y і нейропептид Y-Y. Тобто пептид Y, вибачте, і нейропептид Y-Y. Це такі кишківні пептидні зв'язки, які допомагають нам відчувати ситість. Я на цю тему потім напишу ще пост, тому що є три органи, які допомагають нам спалювати жир дуже класно. І є також три топових гормони. Але зараз я хочу, щоб ви зрозуміли. Всі гормони в поєднанні працюють на процес жирозпалення. Я виділив би в топ гормон росту, лептин і нейропептид Y. Нейропептид Y, він говорить, що всі мінерали, всі вітаміни в більшості забезпечені вашому кишківнику, особливо білки, амінокислоти. Він реагує, піднімається якраз коли кислот багато, амінокислот. Мається на увазі це білки. Що таке амінокислоти? Це розщеплена білкова структура. В вашому кишківнику вони вже потрапляють розбиті, тому що в шлунку є фермент пепсин, який допомагає це розщепляти. Звісно, якщо у вас хороша кислотність, у вас немає, наприклад, частої печі і тому подібного, тому що це замкнуте коло, яке буде працювати проти вас. Тому структура така. Одного гормону, який би спалював жир, не існує. Є велика концепція гормонів. Навіть той самий естроген, якщо брати його, він в великій кількості може як і шкодити для вашої ваги, для вашого гарного естетичного тіла, і при маленькій кількості теж може шкодити для вашого тіла. Тому я думаю, що це дуже актуально, це дуже класно знати, що не лише один гормон, не робити собі, як то кажуть, ляльку вуду, яка буде керувати вами. Думайте глибше і чекайте нового посту, вже скоро буде в моїх соцмережах, інстаграмі, в фейсбуці, я буду про це писати. Дякую, що були зі мною, якщо вважаєте це відео цінним і знаєте людей, які, можливо, десь заплутались у цьому, поділіться цим відео з ними. Дякую вам, гарного та продуктивного дня. Па-па!